Пантелеймон Куліш, Україна. Чи згадуєш земляче край той пишний, де річеньки блищать сріблом текучим, де, мов кармазин, червоніють вишні і дишуть медом пасіки пахущим, де гарбузи в цвіту по лісах в'ються і яблуні під яблуками гнуться. Туди, туди щодень душею лину, там знаю любе затишне кобельце і згадую квітчасту Україну. І знов цвіте, знов молоді серце. От там би жити, Господа хвалити. Да, ні, шкода про це і говорити. Нещасний край, в йому куточки дикі людей благають. Пощадіть, не псуйте, ідіть собі у городи великі і там доми під небеса муруйте. Мене ж пустим покиньте сумувати і людям щирим очі дивувати. Коханий край, край волі і недолі, сміюсь до нього, сміючись і плачу, роблю, працюю на чужому полі і радуюсь, що вже його не бачу. В моїх руках понуро кобза дзвониться, останні мрії і радощі хорониці. Паскудний край, край брехень і омани, дурив єси сусід міражем честі, тебе купили, як лежав ти п'яний, і по заслузі гладять проти шерсть. Рай на словах, на ділі пекло люте, коли б мені, коли б тебе забути. Україна часів руїни. Яким Самко та Іван Брюховецький – два претенденти на гетьманство. Чорна Рада під Ніжином у 1663 році. Кохання молодого Шременка та Лесі Череванихи. Ці та інші події змальовані в першому історичному романі в українській літературі «Чорна Рада». Ким же ж був автор цього актуального і в наш час твору? Юрій Шерех, літературний критик, назвав Пантелеймона Куліша народником без народу, елітистом без еліти, літератором без літератури, політиком без політичного діяння. Чи дійсно це так? Пориньмо ж у світ цієї видатної постаті, всебічно обдарованого письменника, громадського діяча, фольклориста, етнографа, мовознавця, редактора, критика та літературознавця, історика, автора першої абетки для української мови, перекладача, людина кипучої енергії та надлюдської працездатності, а передусім великого патріота України. Народився наш славетний земляк Пантелеймон Куліш 7 серпня 1819 року у містечку Воронежі Глухівського повіту на Чернігівщині, нині Шостинський район Сумської області. Ось на цій вулиці, що нині носить ім'я Пантелеймона Куліша. Ймовірно, що садиба його батьків знаходилася на місці цього будинку. Батько його походив з козацької старшини, належав до дворянства, але, втративши права на нього, займався сільським господарством, мав власний хутір, був суворої вдачі. Мати Куліша була людина проста, неписьменна. Велика вийшла користь від того нашому письменнику, як писав Пантелеймон Олександрович, бо Катерина Іванівна вміла говорити лише українською мовою, і все, що знала, взяла не з книжок, а з народного мовлення. Катерина Іванівна мала чудовий голос. Пісня була в неї не забавкою,
Вона думала піснями, а серед бесіди в неї було, що слово – то й приказка. Релігія є одним із факторів виховання гідного українця. У церкві трьох святих – Василя, Григорія та Івана, побудовані на кошти родини Кулішів, і було охрещено малого панька. На місці, де колись стояла ця церква, встановлено пам'ятний знак. Батько Пантелеймона Олександровича під час косовиці та медового збору забирав усіх домочадців на хутір, на пасіку. Це була його Запорозька Січ. Саме тут, серед зіножаті з відластими березами, осиками, дубами, густих гаїв сусідських, пасіки з таємничим дідом, душа малого панька сповнювалася якогось смутку, веселого. Нині, як бачите, на місці цього хутора встановлено дзвін пам'яті. Дорога до Запорозької Січі лежала через хутір Уляни Терентівни Можиловської. Батьки Пантелеймона ставилися до неї з великою повагою, як до пані великого коліна, дуже розумної та несказанно доброї. Спосіб її життя і багато душу змалював Куліш у своїй повісті «Історія Уляни Терентівни». Ця жінка стала другою матір'ю для Куліша після смерті Катерини Іванівни. Вона здавалася Пантелеймону якоюсь царицею або богинею. Набрався він від неї ідеального погляду на життя людське, бо поміщиця була палкою прибічницею ідеї просвітництва. Грамоти Пантелеймон Куліш навчився вдома від старшої двоюрідної сестри по батьку Лесі. У Воронежі збереглася давня архітектурна пам'ятка – Свято-Михайлівська церква. У 19 столітті вона мала два приходи – Святого Миколая та Святого Михайла. На першому поверсі діяв приход церкви Святого Миколая, де й навчався у дяка Андрія Пантелеймон Куліш. Після закінчення ним повітового училища Уляна Терентівна Можиловська вмовила його батька віддати сина на навчання до Новгород-Сіверської гімназії. Саме тут, у Новгород-Сіверській гімназії, йому відкрився новий світ, зовсім відмінний від хутірського. Інший побут, порядки, стосунки між людьми. Панько добре вчився, читав твори Гулака Артемовського, «Квітки Основ'яненка», збірку «Українські народної пісні», укладену Максимовичем. Тоді ж юнак написав і перший свій твір «Оповідання циган», яке надруковано було тільки 1841 року в альманасі «Ластівка» Гребінки. Директор гімназії Тимковський, людина освічена і гуманна, побачив у свого учня літературні здібності і заохочував його до письменницької праці. Часто кидався хлопчина до малювання. Навчаючись у гімназії, подав Пантелеймон свій малюнок учителеві. Так той не повірив, що це робота хлопця, аж поки Куліш не виконав рисунок у нього на очах. Пізніше на його талант звернув увагу сам імператор Миколай і дозволив повернутися в столицю. Змолоду навчався Пантелеймон Олександрович грі на скрипці, а згодом – столярством, і виготовив власноруч гарну скрипку. Однієї пори займався виготовленням меблів, ставив на них власне клеймо. Його вироби мали великий попит. Навіть надходили Кулішеві замовлення на шафи, стільці та інші речі. Як кажуть, талановита людина талановита в усьому. Гімназію Куліш не закінчив. Підготувавшись самостійно, зробив спробу вступити до Київського університету. Але не був прийнятий, бо не мав дворянського звання. Деякий час працював учителем у заможних родинах, а потім став вільним слухачем університету. Тут він зблизився з ректором Максимовичем, який зацікавився талановитим юнаком. За сприяння ректора в журналі «Київлянин» було надруковано перші твори Куліша російською мовою. Два нариси на побутову тему під загальною назвою «Малоросійські розкази» та повість «Огняний змій». У 1843 році він познайомився з Костомаровим, а в наступному з Білозерським і Шевченком. Разом з ними брав участь у заснуванні Кирило-Мефодіївського товариства. Живучи в Києві, Куліш багато часу приділяв науковій роботі.
захоплювався історичним минулим України та інших держав, наполегливо вивчав іноземні мови. Згодом він одружився із сестрою Білозерського – Олександрою, яка пізніше стала письменницею і прибрала собі псевдонім Ганна Барвінок. Старшим боярином на весіллі молодят був Шевченко – веселий, дотепний, співучий друг панька Олельковича. Куліша переповнюють молоді сили, чистолюбні плани, благородні бажання послужити своєму народові. Письменник із ранніх літ ставив перед собою високу мету. У 16 років він розробив програму своїх дій на все життя. Замислю я так багато, що іноді боюся, чи не занадто я самовпевнений. Насамперед, хочу стати першим письменником в Україні. Прагну написати історичний роман, поетичну історію України, порядкувати український правопис, стати критиком, на наукову основу перевести роботу над фольклором, видати 12-тонну енциклопедію українського фольклору та етнографії, а також заснувати друкарню, журнал, здійснити переклад Біблії українською мовою, створити драматичні твори. Але й на цьому Куліш не зупиняється. Свою програму він доповнює, плануючи видати величезну працю під загальною назвою «Жизнь малоросійського народу». Якщо б це вдалося, це була б достойна жертва любві к родині і важна услуга Малоросії, Росії, всьому славянському міру і всім ученим вообще. Реалізувати задумане Куліш розраховував за 10-15 років, добре усвідомлюючи масштаби і значення майбутньої роботи. І треба зазначити, йому вдалося втілити в життя свої плани. Важливою сторінкою в житті Пантелеймона Куліша є його довголітнє знайомство та дружба з Шевченком. Їх єднала любов до України та її народу, її мови, славного минулого, прагнення служити батьківщині. Проте, на відміну від Шевченка, шлях війни для Куліша був неприйнятним. Він вірив, що відродження почнеться зі звеличення рідного слова й освіти, бо це сила невмируща. І ми цією силою дійдемо колись до того зросту, який сама природа нам народу написала. Навесні 1847 року Академія наук послала Куліша за кордон для підготовки до роботи на кафедрі слов'янських літератур. Разом із молодою дружиною та її братом Василем він вирушив у наукове відрядження. Але у Варшаві його та Білозерського було заарештовано у зв'язку з розгромом Кирило-Мефодіївського товариства. Власноручна приписка царя Миколи І валіла: «Запретіть писать і на службу в Вологду». Замість Вологди Пантелеймона Куліша було відправлено в Тулу. Після заслання Куліш розгортає активну громадську діяльність. Багато пише. З його ініціативи в Петербурзі з червня 1857 року почала працювати друкарня Пантелеймона Олександровича Куліша, в якій він виконував основну редакторську роботу. Це була перша єдина в 19 столітті українська друкарня в підросійській Україні. Цього ж року виходить друком роман «Чорна рада» та «Граматка». Завдяки друкарні Куліша побачили світ сочинення і пісні Ніколая Гоголя в шести томах та народні оповідання Марка Вовчка, а також загальноукраїнський журнал «Основа». Українські видання друкувалися Кулішівкою. Найбільшим своїм творчим успіхом Пантелеймон Олександрович Куліш вважав двотомну збірку «Записки Южної Русі», яка вийшла друком в Петербурзі в 1856 році. Саме в цій збірці Куліш започаткував фонетичний правопис, який згодом отримав назву «Кулішівка». Саме він став основою сучасного українського фонетичного правопису.
Ознайомитись з Кулішівкою ви можете, відвідав музей Пантелеймона Куліша, який знаходиться при Центральній міській бібліотеці імені Толстого в місті Шостка. 1858 року Пантелеймон Олександрович з дружиною поїхав за кордон, де вивчив культуру і побут різних народів. Туга за рідним краєм стала однією з причин того, що він знову почав писати вірші, які 1862 року вийшли збіркою «Досвідки». Останні 10 років Куліш проживав то на своїх хуторах, то за кордоном. У цей час він переклав особливо багато творів Гьоте, Гейне, Байрона та інших класиків світової літератури. Ці переклади разом із зробленими раніше війшли до збірки позичного Кобса. Коли в Матронівці скоїлася пожежа, згоріло багато рукописів Куліша, зокрема переклади з Біблії. Частину поезії йому пощастило відновити по пам'яті. З них він уклав збірку «Хуторські недогарки», яка вийшла в Харкові вже після смерті автора. Помер Пантелеймон Олександрович 14 лютого 1897 року на хуторі Матронівка, тепер у складі села Оленівка Борознянського району Чернігівської області. Там його й поховано. Але пам'ять про українського пророка жива в душах українців. На честь видатного письменника на його малій батьківщині у Воронежі названо вулицю. В школі та Воронежській центральній районній бібліотеці присвоєно його ім'я. У Шостці – бібліотеці імені Толстого відкрито музей Пантелеймона Куліша. На околиці села Гукове, на місці родового хутора Кулішів, щорічно відбуваються кулишеві читання. У цьому велолюдному заході беруть участь гості з Києва, Сум, працівники культури, вчителі, учні просвітян з району, мешканці довколишніх сіл. Саме на таких особистостях, як Пантелеймон Куліш, трималася і тримається духовність і національна усвідомленість нашої держави. Тож святом всіх нас! У Матронівці в будинку Пантелеймона Куліша влаштовано музей, а на обійсті встановлено пам'ятники талановитому майстру слова та його дружині Ганні Барвіну. Встановлена літературно-мистецька премія імені Куліша, якою нагороджуються за вагомі заслуги письменники, митці, науковці, журналісти, працівники культури та освіти, громадянські діячі і меценати. Пантелеймон Куліш належить до тих діячів, які, будучи багатогранно обдарованими, зробили величезний внесок у розвиток української культури, літератури, мистецтва, мови, науки. Ми вкотре переконалися в тому, що літературний критик Юрій Шерах мав рацію. Бо Пантелеймон Куліш мислив досить неординарно. Висував нетрадиційні, як на ці часи, шляхи покращення життя рідного народу. Сьогодні його визнано одним із кращих письменників, видатним громадським діячем, внесок якого у розвиток літератури, культури, історії тощо високо оцінений і елітою, і політиками, і всім українським народом.